це ж абсурдно. Так, я готовий. Раз тут синяя пас вперед жестко. Пані Томанова, розпочався у нас поєдинок між колективами БВС Торг та ФБС. Склад команди БВС Торг. Микола Бородулі, номер 14, Олександр Височий, номер 11, Артем Галкін, голкіпер, Петро Зарецький, 10 номер, Андрій Курамши, номер 13, Роман Помазанов, 15 номер, Юрій П'янков, номер 1, голкіпер, Максим Ріпа, номер 4, Сергій Феду, номер 8 та Віталій Швалюк, 17 номер. Склад команди ФБС. Артем Артеменко, номер 48, Ілля Биков. Номер 2, Денис Драпій, 11 номер. Роман Кревський, номер 28. Челмакін витягнув зараз. Один момент. Олексій Пасичнюк, номер 23, Ігор Малешко, номер 19, Роман Кревський, номер 28. Євген Занявський, 16 номер, Микола Сосницький, номер 13. Вадим Таранець, номер 77. Олексій Хава, номер 3. Олексій Челмакін, номер 1. Та Володимир Чуєшов, номер 69. Помазанов. І удар. Челмакін зреагував. Сосницький, подивіться, як зараз програв опоненка Сосницький. Швалюк. Федун. Зіткнення. Синя, знає почему, з-під ноги вибив. Під ноги вибив, я вибив. А от для БВС Федун. Праворуч. Швалюк. Швалюк. Таранець скинув головою, але просто на Помазанова. Помазанов Челмакіна, ні, не переграв. Помазанов Швалюк пробиває рикошет і це гол. Один нуль, пані та панове. БВС Торг вийшов вперед. Нова четвірка з'явилася. Артеменко. Артеменко. Федун жорстко зустрів. Биков. Шире, Тьом, виш, виш! Биков хотів обіграти. Аут. Аут для ФБС. Синявський. Праворуч. Драпій. Драпій, Биков. Удар від воріт. Ріпа. Спроба переграти в боротьба, але Биков. Биков м'яч зберігає. Віддає на Синявського. Синявський разом з Артеменком, напевно, найбільш технічні гравці зараз. У ФБС Артеменко віддавав на Синявського і м'яч вийшов. Удар від воріт. Закидання від Ріпи. На Курамшина. І удар від воріт. Артеменко. Артеменко. Фол.
Перший командний фол зі сторони БВС Торг. Биков. Биков пробиває, і Артеменко не забив. Починає гризатися, ВВС починає відповідати. Така у нас гра абревіатурок БВС і ФБС. І БВС поки що сильніший. Поки що БВС сильніший. Передача не пройшла, Биков. Синявський ліворуч на Бикова. Биков! А рахунок стає 1-1. Рахунок стає один, пані та панове, і... Помазанов, Помазанов, подивіться, як обігрує. Так, не відповідає. Синявський. Биков, Биков. Заміна. Нова четвірка з'являється. Краєвський, Мелешко, Сосницький та Таранець. Закидання від Мелешка. Ну куди ж оці верхові? Куди ж оці верхові передачі у футзалі? Ріпа. І Помазанов, Челмакін перший. Челмакін перший на м'ячі. Касання було, грай. Аля-ля-ля, воротар, спокійно. Таранець, ні, Мелешко. Найкраща передача, Кревський за м'ячем не встигає. Подожди, аля, воротар, давай закривай болча. Успокаюємось. Він спокійний вже. Поїхали. Астрас. Ріпа. Перехоплення від Сосницького. Сосницький підключається. Кревський, але не точно передає. Сосницького. Таранець ставить ногу. І пас назад. Знову м'яч у БВС. Ріпа. Ріпа праворуч. Федун. Федун, Мелешко. Кревський. Таранець. Таранець іде сам. Ранець віддає на Кревського, Кревський в дотика, та Мелешко замкнути не зумів. Ріпа не переграв. Таранця. Аут. Аут для ФБС. Кревський. Мелешко. На Сосницького. І хороша передача від Челмакіна, Таранця, Таранець, ну треба був вже віддавати. Таранець, що випустив м'яч? А от для БВСу. Бородуля, Челмакін. Мелешко. Мелешко, перехоплення. Зі сторони Швалюка, Швалюк. Швалюк по бровці, Швалюк в центр, це 2-1. Я положений фол зеленим, 17. Ні, ви самі дергали. Синявський, Синявський пробиває. П'янков зреагував в цьому моменті. Федун. Федун. Биков. Биков з м'ячем.
Биков на драпєє. Драпєй! Дуже неточно пробуде на драпєй. Синявський. Биков. Ну, він ще віддавати ці передачі в футзалі. Ну, Биков не грає понизу. А от ну, знову м'яч у БВС. У 10 секунд першого тайму пройшло. Курамшин. Курамшин бореться. І Артеменко. Ні, я дуже думав, Артеменко Курамшина корпусом відштовхав. Уже звучить смішно. Подивіться, який провал. Подивіться, який провал. Яка передача, власне кажучи, від Максима Ріпи. Маестро. І ще там фол зі сторони БВС Торг. Синявський. Назад. Биков. Биков обіграв Синявського. Биков, Биков на Артеменко. Артеменко, але П'янков. Акуратно, що не збив. Там уже. Ріпа. Ріпа. На Синявського. 2-1 вихід. Синявський віддає на Бикова. Биков. Биков, як можна було не забити в такому моменті? Трапій. Синявський. Синявський один там в трьох заліз. Швалюк, Биков. Перший на м'ячі Биков. Втратив Швалюк. Швалюк вирізав швидою на Помазанову. Помазанов. Скидання п'ятою. Швалюк. Удар вище воріт. Пасичнюк. Биков. На Синявського. Синявський таку молодіжну передачу віддав на Бикова. І чує шов. З'являється на футбольному полі. Ріпа. Ріпа віддав передачу на Федуна. Тут Драпєй. Драпєй ставить корпус. І це... Удар відворіт. Синявський. Синявський праворуч і Чуєшов. Синявський. Синявський пішов в обіграш. Синявський обіграв ріпу. Синявський вирішив пробити. Пробив не точно. Ріпа. Ріпа праворуч. А от для ФБС. Драпій. Синявський. Синявський п'ятою на Пасичнюка. Пасичнюк. На Драпєя. Драпєй. Пасичнюк. Як можна не забувати? Ну вже такі моменти. Але БВС щось посипався. Чому БВС так посипався? Це, звісно, питання. Чомусь от в БСах, ну, є моменти, але от, знову ж таки, поки вони їх не реалізовують, це все, якби, я так можу дуже довго розказувати, як БВС посипався і як ФБС створює небезпечні моменти, але поки рахунок 2-1 на користь БВС, це не варто. Взагалі жодної уваги, удар від Таранця. Ріпа, закидання на Помазанова. Помазанов, Пасичнюк. І Помазанов. І Чолмакін зреагував. Хутовий. Можна, можна. Ріпа. Ріпа. Ріпа бореться проти Пасичнюка. Ріпа, подивися, накрутив. Фол. Фол зі сторони ФБС. Ріпа. Рішив пробити і влучає в стінку. Інша четвірка з'явилася зі сторони
ФБС, ні, ну ФБС в цьому плані, звісно, крайні молодці, якщо так придумали, щоб всі грали, включалися, і сил було багато. Мелешко обіграти не вийшло. Удари до рід. П'янков. Праворуч на Федуна. Федун. Ріпа ставить корпус. Ріпа віддає хорошу передачу. Чилмакін перший на м'ячі. Ріпа. Удар. Повз ворота. Закидання гранатою Чилмакіна. П'янков перший. Тінков на Федуна, тут Сосницький намагається завадити. Ріпа віддає, ні, просто в руки Чилмакіну. Ріпа. П'ятою на Федуна. Федун по Мазанову. Знаходить таки. Мазанов. Падіння, але... Фол зі сторони ФБС. Да. Ріпа. Це удар. Неточний, максимально просто неточний удар. Чотири хвилини до завершення першого тайму. Удар, знову неточно. Синявський. Биков. І Синявський встиг таки за цим м'ячем, віддав на Бикова. Биков ліворуч на Драпєя, але просто в П'янкова. Пасичнюк. Биков. Синявський. Швалюк, ну тут чисто грають. Биков. Не стається Швалюк. Ромчик, та не приводи к нему в зону. Аут. Отходим. Играй. Играй, полностью не вышел. Тайм-аут синие просят. Тайм-аут для БВС-тор. Не надо убегать вдвоем, блядь, чуть ниже. Мне была вам передача. Что-то сделаем? Ром, сейчас задаешь остановки. Андрюха, край. Наветаль. Ближний штанг. Качнуть на дальнюю. Рома, отдал. Бежим сейчас. Мне по линии отдали. Да. Поехали, можно чуть дальше. Чуть дальше, Алёнь, буду. Продолжается поединок после тайм-ауту. Рахунок 2-1, і зараз небезпечно було. Прижали БВС. ФБС.
І знову момент, і зараз може бути контрвипад. Синявський. Синявський іде, є Пасічнюк, є Драпей. Синявський обходить одного, віддає на Пасічнюка. Пасічнюк, і як можна було не забути такий момент? Синявський. Синявський там намагається обіграти Федуна. Кутовий? Кутовий? Чи удар відворіт? Ні, удар відворіт. Праворуч. Драпей. Та не сужай, Помазанов. Помазанов входить в опонента Биков. Биков праворуч на Пасичнюка, але тимчасово виконуючи обов'язки капітана, не встигає за цим м'ячем. Одна хвилина до завершення першого тайму ця передача. М'яч вийшов аут. Драпей. Драпей на Челмакіна. Знову Драпей. І Федун пробиває Челмакін. Подивіться на цей. Полминути. Да. І удар вище воріт цього разу. Садіться, полминути, пацани. Серега, ніже. Челмакін. Серега, ще ніже, 15 секунд. На Синявського. Синявський. Синявський праворуч, м'яч виходить в аут. Драпей. Драпей. Хороша передача, Синявський. Ні, там не обіграв. Кутовий, не встигнуть. Завершується перший тайм зустрічі між колективами BVS Торг та Finance Business Service. 2-1 попереду BVS Торг. Короче, я тобі придумав, короче, я, короче, починаю купувати ідеальну команду, от президентську. Одні таланти. Артеменко! Розпочався другий тайм зустрічі між колективами БВС та ФБС. І БВС поки що сильніший. 2-1. Биков. Биков хотів пробити, але не вийшло аут. Ріпа. Ріпа віддає хорошу передачу на Швалюка. Швалюк. Драпей. Драпей. Закидання. Ну куди це? Спроба перекинути дворі до воріт. Ріпа. Віддає на Помазанову. Помазанов не дістався до м'яча. Швалюк. Фол зі сторони ФБС. Та кидання на Федуна, і м'яч вийшов аут. Праворуч. Драпей. Драпей назад на Синявського. Синявський. В центр. Артеменко. Артеменко п'ятою. Биков. Удар від Драпея. Артеменко. Це 2-2. Давай, лови мяч,
Не було тут паса. Він попав в воротник, в воротник відскочив і він забив. Не було тут паса, Станіслава. Ось так от, пані та панове, ФБС рахунок зрівняли. Таранець. Таранець є краївський на дальній стійці. Таранець по нозі отримав. Сєлі. Ромка, ніж. Бомазанов. Ні-ні, Ромка, ти вище. Не давай обіграти. Ридача праворуч. Помазанов проти нього Мелешко. Ріпа. Ріпа віде назад. Перехоплення, але Кревський не зумів прийняти цей м'яч. Боротьба. Там щепилися Таранець і Бородуля. Кревський! Ну, дуже неточна передача. Стоїм! Може, думав, ти теж. У нас є стилі. Федун. Ромка, оставайся так. Ближче, Ігор. Ближче, Рома, ближче! Помазанов. Хорош. Ближче, подойди, Ігор. Открываем! Кревський віддає на Челмакіна. Челмакін, Кревський. Таранець намагається обіграти Зарецького. Кревський, Кревський, є Сосницький, Кревський. На Сосницького. Сосницький вирішив пробити, пробив не точно. Сілі. Ріпа. Сходи! І... Хто здав, пацани? А ну? Хто пас отдав? Хто пас отдав йому? Ріпа. Ну, а хто ще, в принципі? Хто, якщо не Ріпа? Петро Зарецький на 25-й хвилині виводить свою команду вперед. Шедевральний пас від Максима Вікторовича Ріпи, майстра нашого турніру. Швалюк, подивіться, які швидкості. Швалюк, але чому не віддав передачу? Давай, возвращайся! Синявський на Бикова. Биков не пройшла, передача. Аут. Ні. Федун віддав праворуч, але там нікого не було. Ну, вау. Драпій. Синявський віддає на Пасичнюка, але Пасичнюк не пішов. Федун. Удар, влучання в Бикова. Курамшин проборов. Ух, непогано, але тут Драпій. Удар від воріт. Мелешко. В центр. Синявський на Бикова. Биков як обіграв! Биков! Подивіться на це! Ну це було. Та він сам зробив дуже багато касань. Про це вже. Ілля Биков на 27-й хвилині оформлює дубль, робить рахунок 3-3. Ну цей сольний прохід. Цей сольний прохід, це було щось із чимось, я вам скажу. Це було щось із чимось. Мелешко. Биков.
Знову Мелешко. Мелешко на Синявського. Синявський. Синявський дає на Бикова. Биков. Биков. Ну, П'янкова не переграв. Давайте, давайте, давайте. Биков. Праворуч. На Мелешка. Летуть. Давай, давай, Рома, Мазонов. Артеменко підстрахував. І Мелешко. Мелешко один. Треба допомогти. Треба допомогти. Мелешко на Биковані. Спокійно, спокійно. Ліворуч. Мазанов. Швалюк. Пошире, да, пошире, поіграйте, блядь. Дун перехоплення від Мелешка, аут. Синявський. Синявський, Сосницький виривається вперед, Сосницький і Артеменко. Артеменко, ну тут така передача, Артеменко. Ну, напевно, треба було бити в тій ситуації, я не знаю. В будь-якому випадку момент змарновано в ФБСу. Знову. Швалюк. Швалюк. Ух, Мелешко. М'яч переводить на кутовий. Синявський набирає швидкість. Синявський. Один, але ні. Удар від воріт. Зергайський. Ріпа. Ріпа, тут драпій постав корпус. Кидання. Пройшло. Артеменко. Артеменко на Синявського. Той свою чергу віддавав на драпія, але Бородуля. Зарецький в дотик з Бородуля обігрались непогано. Челмакін. Челмакін рятував свою команду зараз. Драпій! Що зробив Драпій? Ну це удар від дверей. Ріпа. Сфолив. Фол для ФБСу, другий командний фол. Сфолило на Бородулі. Ріпа. Ріпа віддає праворуч на Курамшина. Курамшин, драпій. М'яч фаут. Ріпа. І м'яч виходить в аут. Ріпа Курамшин. Не перше, що це Феду. Ще відходим, ще! Ріпа. Драпій. Аут. Аут для ФБСу. Закидання, тут ранця ні п'янков. В таранець. Таранець фол. Третій фол для ФБС. Ріпа. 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 Бореться. Артеменко. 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 П'ятою хороша на Сосницького. Сосницький. М'яч виходить в аут.
Петра, пей. Спробую прострілити, драпей. Гра рукою, четвертий командний фол. Сава, у вас 4 фола? Да. Олег, Олег, внимательно, 4 фола поставил. 4 фола уже. Я ничего не говорил, фола 4, думаю. Аут, Синявський. Уже давай 100%. На Таранця, Таранець. Биков, Биков обіграв Швалюка, Биков. Биков. Биков знову, сольний прохід і знову гол. І знову гол. Оце так трансфер для ФБС. Це хет-трик. Хет-трик, два з яких це просто сольний прохід. Оце так так. Кидання на Помазанова. 4-3, ФБС попереду. Ну, якби знову ж таки. Попереду один м'яч, ось вам Помазанов, Чолмакін. Чолмакін врятував. Це один м'яч перевага, вона дуже легко може перетворитися на... Кревський. Кревський. Мелешко. Мелешко праворуч на Синявського. Синявський. Синявський хотів пробити, пробив не точно. Швалюк, Швалюк бореться проти Посічнюка. І це ударив до рід. Чолмакін, закидання на Кревського, ні. Гріпа. Гріпа. Падіння. Удар від воріт. Чолмакін, вкидання на Бикова. Биков. Праворуч. Синявський. Пасичнюк. Пасичнюк вирішив пробити. Кутовий. Синявський. Синявський на Бикова! Капець, Биков. Биков монстр. Поехали, время! Що, пані та панове, 4 хвилини. І ФБСу треба грати. ФБСу треба грати проти п'ятьох, і ФБС не вміє цього робити. ФБС взагалі не вміє цього робити. Глуцький їх свого часу так і не навчив. Чолмакін пустів ворота, можна. О, Ріпа! Фактор Ріпи він. Просто Ріпа, просто маестро. Віддає асіст і рятує команду в безвиходних ситуаціях. Все це Максим Вікторович, будь ласка, за номерами телефону звертайтеся до організаторів. Прийде, врятує і вам щось, якщо треба буде. Синявський. Пасичнюк. Синявський.
Синявський. Биков. Леша, открывайся, Леша! Удар, але Биков заблокував. І пішли п'ятого. Ну, це взагалі не ромб, але подивіться, яке прихоплення Синявського. Синявського, Пасичнюк, пусті ворота, Пасичнюк на Синявського. Як так можна? І Синявський. Гетри, 14 гетри. Гетри, 14 гетри потім. І схоже, що все виграває, виглядає як перемога для ФБС. Схоже, що ФБС все-таки не завезе. Помазанов. Урамшин. Уріпа. Ріпа. Швалюк спробував пробити. М'яч вийшов в аут. Чує шов. Не пропустив цей м'яч. Ріпа. Ось вам і розріз. Не прокинув. Не прокинув. Драпія. Драпій. Ні, не залетіло цього разу. Швалюк. Три м'ячі за дві хвилини. Ух, це провал був. Ось вам провал, ось вам Помазанов. Мелешко. Грай, грай! Грай фол! П'ятий фол. Время судья. Шість. Давай, суддя, время можно остановить? Что, время не останавливаем, суддя? Суддя. Время, что ты? Суддя, время! 13 номер карточка. Суддя! Два фола подряд. Всех нахер пятый фол. Это. Ну що, Челмакін на висоті. Челмакін на висоті. І схоже, що ФБС перемагає у цьому поєдинку. Що можна сказати? Не без провалів, але я думаю, Іван Глуцький ними би пишався. Ріпа. Ріпа. Віддає на Зарецького. Зарецький. Швалюк. Знову Зарецький. 10 секунд, 10 секунд осталось. Помазанов, удар повз воротам. Пані та панове, завершується зустріч між колективами. ФБС та ВВС Торг, і ФБС перемагає з рахунком 4-6. Так, а де мої часи? Олексій Хава, представник колективу Finance Business Service. Вітаю з перемогою. Надзвичайно насичений та напружений матч. І ваші емоції, ваші думки стосовно цього поєдинку. Ну, сьогодні вийшла така досить напружена гра. Можна сказати, рівні команди грали. Ми все время, ну, весь час були у ролі наздоганяючих. Да, робили помилки, пропускали, але друг-друга страхували. Сьогодні треба відмітити нашого, в першу чергу, Бикова Ілля і Челмакіна, які, в принципі, зробили результат. Тому що гра була рівна, але в цій грі нам трошки більше пощастило. Пощастило, що п'ятого ми трохи вже потрохи вчимось грати і не пропустили, коли грали проти п'ятьох. Так що, як то кажуть, ФБС має продовжувати в тому ж дусі, навіть без тренувань. Хлопці вже друг другу взаєморозуміння, підстраховка і
в принципі, результат почав приходити. Що це був за момент от тоді, там, де Сосницький, два фоли на рівному місці, це мандраж, це що таке було? Це емоції. Ну, один раз, наприклад, випадково було, а от другий фол відразу. А другий раз це вже емоції. Бо він, мабуть, перед цим його пропустив пару раз. Ну, переживав за результат, що через нього прийде гравець. Ну, так, треба бути стримайшим, але це футбол. Зараз же спокій. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що Іван Глузький вами би пишався. Зустрінемось. Петро Зарецький, представник колективу «БВСТОР». Що скажете про цю гру? Взагалі прокоментуйте, чим задоволені, чим не задоволені, чому такий результат насамперед? Та грою не задоволені, тому що знову такі помилки, якби там десь вратарські, там десь захисті. В захисті сьогодні взагалі не догравали, ну не знаю, могли нам привезти більше голів. Судя по другому тайму, так це взагалі жах був. Якби, а так, ну, хлопців більше було на змінках. Це, звісно, теж великий плюс по такій погоді. Ну, в непростих умовах, коли жарко, душно. Ну, але це не списує те, що ми дуже багато помилялись. Тобто команда молодці, можна їх поздоровити, використали моменти, так би мовити, заслужено виграли. А ми, так сказати, заслужено програли, тому що, ну, половина просто якось в другому таймі таке відчуття, що вони вже на пляжі були. Якби, я вважаю, що так не можна грати. Що Ріпа зазначав стосовно вашої гри п'ятополівого? Були думки, можливо, піти раніше, щось в такому плані? Та раніше, ну, Горгола Артему привіт, він у відпустці. Якби, ждемо його з нетерпінням повернення його на поле. А так, п'ятого пішли, тому що вже два м'ячі програвали. Якби 5 хвилин, думали, відіграємося, а так сталося, що ми ще собі привезли. Якби, і могли ще привезти. Ну, це знову якісь непорозуміння, якісь, не знаю, що на хлопців найшло, що вони взагалі друг друга не чують. Не то, що каже Ріпа, не то, що між собою вони якось таке відчуття, що тірялись на полі. Якби так, я вважаю, що ну, сьогодні матч ганебний для нашої команди. Знаєте, у всіх бувають такі матчі. Абсолютно переконаний, що дійдете до перемоги. Зустрінемось. Дякую.